друзі, в ефірі в цей час програма TV Travel «Жага пригод». Сьогодні на нас чекає незвична подорож, адже Миколаїв готується до Дня Святого Миколая та новорічних свят. Сьогодні ми з вами побуваємо на благодійній акції «Свято-Миколаївський забіг», а також побуваємо на відкритті головної ялинки міста та станемо учасниками наймасовішого виконання колядки. Так що залишайтесь з нами, далі буде цікаво. Починаємо нашу подорож з вулиці Адміральської. Тут вже збираються мешканці та гості Миколаєва, почалась реєстрація учасників. Напередодні Дня Святого Миколая стартує благодійний захід – «Свято-Миколаївський забіг». Основним організатором є Федерація любителів спорту. При підтримці Федерації легкої атлетики Миколаївської області, при підтримці міського голови та міської ради Миколаєва. Ми створили свято для дітей та дорослих. Це благодійний забіг. Ми хочемо, щоб люди більше бігали, щоб вони більше займалися активним способом життя, щоб вони були здоровими, активними та приймали участь у таких заходах. Бажаючих взяти участь у заході чимало. Тут можна побачити цілі родини, дітлахів разом з батьками, учнів спортивних та загальноосвітніх шкіл, студентів, а також військовослужбовців. Морозна погода не заважає людям. Навпаки, вони розминаються та готуються до забігу. Напевно, найпунктуальніші учасники забігу – військовослужбовці, представники всіх частин Миколаївського гарнізону. На площі вже встигли організувати польову кухню та гарячий чай. Найменших учасників очікує дистанція на 100 і 500 метрів. Для любителів – дистанція на 5 кілометрів, а 10 кілометрів подолають досвідчені спортсмени. Цей спортивний захід має благодійний характер. Частина грошей від стартових пакетів, від внесків за стартові пакети, йде на легкоатлетичні мішки у школи України. Один такий мішок коштує 98 тисяч гривень, тому зібрати на нього достатньо важко. Тому якби такого роду заходу сприяє цьому, бо люди, по-перше, стають більш здоровішими, якби і своїм прикладом показують іншим, як треба жити правильно. І тим паче вони можуть приймати участь у благочинності. І ось нарешті довгоочікуване відкриття Свято-Миколаївського забігу. До речі, ведучі заходу – професійні спортсмени, майстри спорту та тренери Микола Новицький та Марина Дуброва. Сьогодні вони виконують роль Святого Миколая та Снігурочки. Дякуємо вам, що ви прийшли на наше свято, бо сьогодні яке у нас свято? Сьогодні чудове свято, свято дива і добра, День Святого Миколая. Да? Я перш за все хочу вас поздоровити з цим святом, а також зі святом нашого сьогодні забігу. І я дуже дякую діткам, бо ви наше щасливе майбутнє. Сьогодні ви будете у нас стартувати на наших дистанціях. Позитивного настроєння вам і спортивної бодрості! Особливу увагу всіх присутніх привернули дуже запальні аніматори – Банан та Сніговик Олаф. Вони розважали дітей та створювали гарний настрій дорослим. З ними дійсно було весело. Перед стартом забігу відбувається розминка. Її виконує майстер спорту, учасниця чемпіонатів світу Тамара Берюк. Дітлахи охоче повторюють рухи під музику. Першими на старт вийшли наймолодші учасники у віковій групі до 7 років. На них чекає забіг на 100 метрів. Вслід за ними стартували учасники в категорії від 8 до 18 років, для яких була передбачена дистанція в 500 метрів. А завершували забіг дорослі, для яких була підготовлена дистанція в 5 та 10 кілометрів. Для всіх дітей організатори заходу підготували символічні медалі та солодкі подарунки. А на дорослих чекали кубки та дипломи. Нікого не залишили без уваги. Подарунків вистачило на всіх.
Маленькі спортсмени не тільки змагалися за першість на дистанції, але й за кращий костюм. Переможцем в цьому конкурсі став хлопчик Іван, якому ледь виповнилося 3 роки. Він був в костюмі кольорів прапора України і вже отримав, мабуть, свою першу почесну нагороду. Ми бігали. Да, ми бігали сьогодні 100 метрів. І що ми виграли? Торт. Торт нам дали за самий красивий костюм, за самий яркий. Це наша мамочка шила. Да, мамочка шила для старшего, но уже старший вырос, а для младшего то, что надо, пригодился. Мы бегаем в этом году уже 3-й раз. Были в апреле на марафоне, были на красочном марафоне. Это 3-й раз, нам очень нравится бегать, поэтому мы всей семьей бегаем. У дорослому забігу на дистанції 5 кілометрів першим фінішував Андрій Якимечко, офіцер Збройних сил України. Андрій, ви готувалися? Так, звичайно, я стараюся регулярно займатися спортом і для того, щоб підтримати свою фізичну форму. Займаєтесь легкою атлетикою чи іншими видами? Я всіма видами потроху, але раніше більше уваги приділяв легкій атлетиці. В подібних забігах я брав і раніше участь, зокрема тут в Миколаєві, коли проводився, здається, в квітні місяці, тут був також забіг, я також приймав в ньому участь. А що ви можете побажати початковим спортсменам, які тільки хочуть займатися легкою атлетикою? Давай. Ну, я їм можу побажати, що слова «хочу» просто недостатньо, потрібно завжди регулярно займатися спортом, і воно в будь-якому випадку принесе свій результат. Тобто по максимуму приділяти цьому часу, скільки це можливо, чи це ранкова якась там зарядка, чи після обіду, після роботи, хто коли має час, але не забувати ставити це на якісь ключові позиції і все вийде. Тут дійсно панує святкова атмосфера. Я сподіваюся, що організаторам вдалося не тільки підтримати в здоровому тілі здоровий дух, а й зібрати кошти, що будуть спрямовані на придбання легкоатлетичного спорядження для шкіл нашої держави. А нам вже час вирушати на ще одну святкову подію. Грудня, в День Святого Миколая, у Миколаєві свято – відкриття головної ялинки міста. Вперше з 1955 року вона встановлена на головній площі міста Соборній. Подивитися на новорічну красуню зібрали чимало миколаївців. І в першу чергу я вирішила поцікавитись у мешканців нашого міста, як вони відзначають День Святого Миколая і чи до вподоби їм новорічна ялинка. Так. Думаю, так. Ми ще хочемо дождатися, коли вона загоріться. Приїхали, посмотрите, як. Тільки із-за цього і приїхали. А як ви вважаєте, де краще встановлювати ялинку? У центрі вулиці Соборній чи на площі? Де вам більш подобається? Вона в этом году вона перший раз тільки здесь стоїть. Да. Поэтому здесь мені больше места. Думаю, здесь посмотрим, як буде. Чи відзначаєте ви День Святого Миколая та як саме? Так, звісно, ми відзначаємо з батьками у родинному колі. Так. Так само. Так, да. Скажіть, а Миколайчик приніс вам під подушку якийсь подарунок сьогодні? Солодощі. Чи приніс Миколайчик вам якісь подарунки? Так, да, звісно. Мені очки. І сладості. Да. Машина. Телефон. Айфон. Нічого собі. Який, 7-й? Да, 7-й. Так, святкуємо. А як саме? Гостинці. Дома святкуємо, дітям гостинці, родичам гостинці. А подобається вам новорічна ялинка? Да. А скажіть, як ви вважаєте, де краще її встановлювати, у центрі вулиці чи на площі? Ну, мені кажеться, тут краще, тут більше міста, більше людей може прийти. І там свободно як-то. Хто хоче там ходити, то сюди приходить на праздник, кому потрібно. До речі, головна ялинка Миколаєва посіла 18-те місце у всеукраїнському рейтингу. А також вона з завишки сягає 18 метрів. Біля ялинки всіх щиро вітає святий Миколай, якому дітлахи загадували бажання. А тим часом миколаївці чекали на концерт та урочистості. Дивлячись на такий піднесений настрій дітей та як вони бавляться, розумієш, що новорічні свята – чудова пора. Неодмінно чекаємо дива! Вітаю вас з надзвичайним святом дива і добра Днем Святого Миколая!
Саме сьогодні, у день покровителя нашого міста, тут, на Соборній площі, на вас очікує казкове шоу, талановиті виступи, благодійний аукціон, цікаві сюрпризи, хороводи, приємні подарунки і талановиті виступи найкращих виконавців та колективів нашого міста. Отже, Миколаєве, ти готовий до фієричного святкування? Зі святом! І воно настало! Розпочався концерт виступом народного ансамблю естрадного танцю «Сюрприз». Миколаївців привітала наймолодша учасниця і вже справжня артистка Софія Солощук. Багато талановитих артистів вітали місто зі святом. Дівчата-аніматори влаштовували флешмоби. Свою творчість дарували хореографічні колективи. І найяскравішим на цьому святі стало привітання від самого Святого Миколая. Доброго вам дня, маляточки! Любі діточки, як я за вами скучив, а ви за мною скучили? З неба я бачу кожну дитину і люблю вас кожного. Ви, певне, хочете довідатись, як я встигаю до всіх-всіх діточок? То знайте, в мене є багато помічників. Це малі янголята, які і розносять подарунки діткам від мене. Якщо ви були чемними і слухняними увесь рік, то обов'язково знайдете під подушкою подарунок. А головним номером святкового дійства стала казка про гидке каченя, осучаснена на новий лад. Навіть міський голова впізнав себе в історії головного персонажа. А ви здесь самий-самий главний? Ну, в общем-то, практически. Самий главний, вот ребята стоять, а я так, избранный. А, вас, наверное, тоже не все любят. Ну, я знаю. Это страшно, когда тебя пытаются съесть. Но отступать нельзя. И надо стремиться изменить мир к лучшему. Ну, я смотрел сказку и вообще думал, что это про меня сказка. Помогите мне. Сейчас так необходимо, чтобы елочка зажглась самыми яркими огоньками. Обязательно. И моя семья увидела меня и забрала домой. А зараз відбудеться те, що усі так довго чекали. Ділимось на три команди. Перша, друга і третя. І кажемо раз, два, три. Йолочка, гори! Раз, два, три. Йолочка, гори! Головна міська ялинка запалала яскравими вогниками. І з таким гарним святковим настроєм ми вирушаємо далі. А зараз я знаходжусь біля будинку торгівлі «Южний Буг». Тут вже потрохи сходяться люди, і, як я казала на початку, будемо сьогодні встановлювати національний рекорд. А саме будемо співати масово колядку. Ой, хто Миколая любить. У мене вже є ось таке свідоцтво учасника національного рекорду України. Тож, залишайтесь з нами, будемо співати.
Сьогодні ми, миколаївці, День Святого Миколаєва, в своєму Миколаєві вітаємо всіх. Вітаємо в торговому центрі, який має назву єдиної, настоящої, справжньої української річки. Але для того, щоб нас почули про наші луки, про наші пустелі, про наші гори, про наші річки, ми встановимо не мало, не багато, а національний рекорд України. Миколай любить Миколая. Таку назву має фестиваль, в програмі якого відбудеться масове виконання колядки на одній локації. Перед входом у торгівельний центр всіх гостей вітають казкові персонажі та святий Миколай. Усіх, хто змерз або зголоднів, пригощають узваром та кулішем. Організаторами даного мероприятия является депутат городского совета Казакова Татьяна, Дом торговли «Южный Буг», организация лидеров туристического бизнеса «Чичкалюк» Татьяна, а также огромную помощь в организации оказывает колледж культуры и искусства «Мыцик Сергей». До фестивалю долучились не тільки мешканці Миколаєва, але й гості з області. Ми, як завжди, підключаємо к этому всьому празднику наші сільські райони. І привезли сьогодні діток із села. Це танцювальний колектив «Фортуна» і наші учасниці конкурсу «Королева Побужья». Теж сьогодні будуть, я сподіваюся, участвувати в цьому рекорді. І найголовніше, щоб ми сьогодні добились поставлених цілей. Скажіть, чи святкуєте ви День Святого Миколая? Так, ми святкуємо кожного року. А як саме? Ну, збираємося усією родиною, готуємо вечерю. Звичайно, святкуємо. Всі святкуємо? Так. Обов'язково. Як ви його проводите? Як саме? Ну, з батьками вдома вечеряємо або йдемо кудись гуляти по місту. А скажіть, а святий Миколайчик щось під подушку вам приніс? Так. Так. Смаковики приніс. Ми вже зібрались у залі торгового центру та чекаємо на представника Національного реєстру рекордів України. Поки усі чекали на експерта, ми разом з творчим колективом Миколаївського коледжу культури і мистецтв співали відомі колядки, народні та естрадні пісні. Так сказати, розспівувались. І ось нарешті ми зустрічаємо експерта і вже готові виконувати колядку. За допомогою спеціального лічильника перераховує кількість учасників. А тепер нас хвилює тільки одне питання. Чи встановили ми рекорд України з наймасовішого виконання колядки? Такий рекорд, іменно конкретно цієї колядки, раніше встановлений не був. А ми сьогодні тут, в цьому замечательному місті, фіксували цей рекорд. Рождественский рекорд, рекорд, посвященный Дню Святого Николая. Мы зафиксировали 559 человек, которые одновременно пели эту колядку. Я поздравляю город Николаев с этим замечательным рекордом. Встановити рекорд України організатори мріяли вже давно. Але ж мрії збуваються, особливо в цей святковий день.
ідея цього рекорду у нас, скажімо так, формувалась майже рік. Ми ще хотіли минулого року, але в цьому році ми, знаєте, зібралися загальними зусиллями, творчі можливості Миколаївського коледжу культури і мистецтв і такі, знаєте, організаторські здібності Асоціації лідерів туристичного бізнесу Миколаївської області. І ми встановили цей рекорд. Ми досягли поставленої мети, але на нас чекав ще один приємний сюрприз. На правах соорганізаторів цього замечательного мероприятия рекорд установлен, і ми вручаємо самому замечательному колективу телеканалу Николаїв этот сертифікат о том, що вони теж участвовали в установленні рекорду. Ура! Ура! Дякуємо від всього телеканалу Миколаїв, дякуємо вам за цей сертифікат. Нам дуже було приємно бути сьогодні тут та виконувати наймасовішу колядку. Дякуємо. Ось так ми святкуємо День Святого Миколая. Сьогодні ми встановили рекорд та розважились. А з вами була програма TV Travel, та в свою чергу хочу поздоровити вас з наступаючим новим роком. До зустрічі!